карантин у миколаївських школах та затримання торгівців зброєю. Добрий день, в ефірі новини в студії Олександр Гордієнко. Через грип та гострі респіраторні вірусні інфекції ще у 9 миколаївських навчальних закладах вводиться карантин та призупиняють освітній процес. У спеціалізованій середній загальноосвітній школі номер 22 міста Миколаєва 29 січня тривав освітній процес. 30 січня у навчальному закладі він призупиниться через захворюваність у дітей на грип та ГРВІ. Олександр Давиденко навчається в 11 класі. Дівчина говорить, в її класі навчається 26 учнів. Сьогодні на заняття прийшло 6. Багато людей просто вже декілька днів хворі вдома. Декілька учнів сьогодні просто полишили школу лише за станом здоров'я, їм стало погано. Тому так, от такі справи. Я слідкую за режимом свого харчування, за режимом сну. Я займаюся активно спортом декілька разів на неділю, приймаю вітаміни, риб'ячий жир в капсулах. Тобто це прості кроки щоденні, це прості звички, і це я вважаю найдієвіший спосіб берегти своє здоров'я. Вчителька української мови та літератури 11 класів школи номер 22 Олександра Казанжи каже, у понеділок ситуація була ще нормальною, але за останні два дні відвідування погіршилося. На заняттях 50% учнів з 11 В класу. Проводжу роботу з батьками, прошу, щоб дітей не відпускали до школи, якщо вони хворі або погано себе почувають. Тому, в принципі, батьки прислухаються і ситуація така, як з учнями проводимо роботу. На класній годині вчора говорили з ними про те, що треба перше дотримуватися різних засобів гігієни, мити руки в першу чергу, не купляти, намагатися не відвідувати зараз у цих місць, де накопичення людей велике, тому що це теж сприяє поширенню інфекції. Ну, вони, в принципі, поставлені до відома, що треба бути обережними сьогодні. Позавчора у мене було 37 чоловік. Позавчора у мене було 37 чоловік, вчора було 22 людини, сьогодні 17 осіб. Я просто це контролюю і беру собі на замітку. Сьогодні, наприклад, зверталися діти з симптомами грипу. Ось такі пішли скарги на головні болі, температуру, ніс мокрий. Директор спеціалізованої середньої загальноосвітньої школи номер 22 Петро Богун каже, через відсутність такої кількості дітей вирішили призупинити навчальний процес. Понеділок було 19%, було кількість дітей була відсутня, а в школі навчається майже 1500 учнів. У вівторок, уже вчора, у нас було 23%, але ми не ставили питання вчора про призупинення навчального процесу, тому що така погода була, дощ був, ми думали, що це пов'язано саме з такою погодою. І вже сьогодні, коли ми на першому уроці зробили моніторинг, і вже була кількість дітей, які прийшли в школу, і з першого року ми вже відпускали їх, бо їм було погано, у них була температура, то ми прорахували, сьогодні фактично біля 30% відсутніх дітей, а це майже 400 учнів по школі. Класні керівники отримали завдання вже на понеділок промоніторити, яка кількість дітей в вівторок приступила до навчальних занять, і в понеділок будемо мати таку інформацію, і в понеділок буде прийматися знову рішення, чи продовжувати призупинення, чи будемо відновлювати. Начальниця управління освіти Миколаївської міської ради Ганна Личко телефоном сказала, за 30 січня 2020 року у Миколаєві призупиниться освітній процес у школах номер 29, 49, 11, 32, 20, спеціалізованій школі номер 22, гімназії номер 41, юридичному ліцеї, муніципальному колегіуму. Надалі триватиме карантин у школах номер 24, 61, гімназії номер 2 та спеціалізованій школі мистецтв і прикладних ремесел Академії дитячої творчості. У школі номер 1 імені Олега Ольжича відновиться освітній процес з 30 січня. Олександр Герсь, Сергій Коропятник, новини на Суспільному, Миколаїв. У Миколаєві співробітники управління Служби безпеки України викрили та затримали членів угрупування, яке торгувало зброєю. Інформацію підтвердив речник відомства Андрій Середич. В ніч проти 29 січня співробітники Служби безпеки України припинили діяльність із переробки, зберігання та збуту вогнепальної зброї та засобів ураження. Слідчі встановили, виробництво організували колишні військовослужбовці Збройних сил України. Вилучену зброю відправили на проведення балістичної експертизи. У майстерні, облаштованій за місцем проживання одного з них, зловмисники переробляли травматичну зброю та доводили її до бойового стану для подальшого збуту особам із
кримінальних кіл регіону. Були проведені санкціоновані судом обшуки під час них, здійснених за місцем проживання, зберігання зброї, за місцем проживання фігурантів та зберігання зброї. Правоохоронці вилучили, ну, можна сказати, певний арсенал стрілкової шашки, 6 штук загалом, загальною вагою більше, ніж 1,6 кілограма, три ручні гранати, 7 пістолетів, доведених до бойового стану, а також 7 електродетонаторів до набоїв. Пейзажні, портретні та репортажні зйомки. В галереї Миколаївського обласного інституту після дипломної педагогічної освіти презентували фотовиставку «Південний альбом 2020». Ганна Рубіс – фотограф-любитель. Займається 1,5 роки. Найбільше любить знімати людей. Про виставку дізналася з соцмережі Facebook. Дуже гарні роботи, мені дуже подобається. Найбільше я полюбляю портрети, але те, що заворожує погляд, це в більшій ступені це пейзажі. Щодо цих картин, фотокартин, мені найбільше подобається туман. Особисто сама я жодного разу в тумані не фотографувала, тому я більш люблю споглядати те, що не роблю я. Я оцінюю роботу з точки зору художності. Вона майже ідеальна. Олександр Нарожний – один з 20 майстрів, чиї роботи представлені на виставці. Чоловік почав фотографувати у 1980 році. Найчастіше знімає репортажі. Говорить, фотоапарат носить з собою щодня. Зйомки заздалегідь не готує. Не цілеспрямовано. Я не організовую свої роботи. Я перебуваю в ситуації і споглядаю за життям. І раптом бачу щось цікаве. Одразу виникає бажання зняти. Шукаю всі можливості, щоб це зробити, і щоб мені нічого не завадило. Спонтанно виконані і всі 4 роботи, які Олександр Нарожний представив на виставці «Південний альбом 2020». Одну з них автор зробив у поїзді. От треба так себе вести просто. Треба так себе поводити просто у цих обставинах, щоб люди сприймали тебе як свого. Навіть, можливо, ще простіше, як меблі, щоб тебе не помічали. Незважаючи на те, що я високого зросту, я сиджу в притул. Ось руки людини. Ця рука від мене знаходиться ближче, ніж ваш мікрофон зараз. До цієї людини від мене відстань десь 1,20 м, і ніхто мене не бачить. Виставку організовують 8-й рік поспіль. Цього разу представлено 52 роботи. Цьогоріч тут присутні твори не тільки професіоналів, членів Миколаївської спілки фотохудожників, але й роботи їх друзів-любителів. Вони різні за своїм рівнем. Фотографи, які мають європейські відзнаки, фотографи, які всеукраїнські відзнаки мають, і молоді. Така вона різнобарвна. Ірина Гузій говорить, виставка «Південний альбом 2020» не має єдиної тематики і має експериментальний характер. Триватиме вона місяць. Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Це були всі новини на цей час. Більше інформації розповість Володимир Степанов о 17:00. На все добре.